Протягом усього карантину Центр «Спорт для всіх» відділу фізичної культури та спорту Подільської міської ради не зупиняв свою працю та продовжував пропагувати здоровий спосіб життя, відмову від шкідливих звичок на зміну їх корисними, фізкультурно-оздоровчими вправами на тренажерах, заняттями на спортмайданчиках, спілкування з однодумцями, освоювання для себе елементарних фізкультурних вправ. Дистанційна робота була дуже цікавою та ефективною. Центром «Спорт для всіх» було запропоновано декілька челенджів – зарядки, фізкультурної розминки, творчої розминки. На сторінку «Подільський спортсмен» у Фейсбук прийшло багато відео від аматорів, бажаючих займатися фізкультурою, тих, хто робить ранкову зарядку, займається на спортивних майданчиках самостійно. Батьки разом із дітьми, брати, сестри, друзі різного віку підтримували запропоновані заходи онлайн. 17 липня були відзначені та нагороджені почесними грамотами та подарунками самі активні фізкультурні зарядці, творчо-фізкультурної розминці, вихованці клубу спортивного танцю «Престиж». Сегодня Центр «Спорт для всех» отдела физкультуры и спорта Подольского городского совета собрал самых активных ребят, самых активных мам, одних из самых активных, те, кто на протяжении апреля, мая, июня месяца во время карантина принимал участие в объявленными нами Центром «Спорт для всех» челленджах. Это был челлендж физкультурной зарядки, челлендж физкультурно-творческой разминки, челлендж прыжках на скакалке, несколько челленджей мы объявляли, и ребята нам присылали свои видео с тренировками, мамы присылали с разминками, с детками, сами подключались к этому. Одних мы уже, ребят, наградили во время карантина, и вот сейчас мы решили собрать в нескольких номинациях победителей. И это так получилось, выбирала комиссия наша, мы выбирали как бы особо не зная, но так получилось сегодня, что большинство оказалось тех, кто участвовал, это наши постоянные партнеры во всех спортивных мероприятиях города, это клуб танцевального спортивного танца «Престиж». И мы очень рады, что ребята всегда, всегда участвуют в наших, во всех городских мероприятиях, стараются. У них есть желание быть здоровыми, у них желание есть желание быть активными. Вот. Они участвуют везде, они молодцы, они растут активно, живут активной жизнью. И сегодня я бы хотел начать с награждения самого клуба. Відділ фізичної культури та спорту Подільської міської ради, Центр «Спорт для всіх» нагороджує клуб спортивного бального танцю «Престиж» за активне спортивне життя в період карантину COVID-19, за підтримку фізкультурного руху міста Подільська та здоровий спосіб життя. Світлана Сергіївна, вітаю вас, вітаю, прийміть за нас щире подяку, грамоту, от таку олімпійську книжку. Про наш олімпійський український спорт і від Центру «Спорт для всіх» такі скромні подарунки. Також перейдемо до привітань учасників челленджей. Нагороджуються брати Гутник Константин, Андрій та Данила, переможці онлайн-конкурсу з кращої творчої фізкультурно-оздоровчої зарядки в період карантину COVID-19. Активний та здоровий спосіб життя, підтримку спортивного руху в місті Подільську. Старшому, середньому, молодшому, давай 5. Держи, тобі грамоту і наші подарунки, наші подаруночки для вас. Держи, Костик. Молодці. Нагороджує Центр «Спорт для всіх» Гутник Олену, переможця онлайн-конкурсу з кращої творчої фізкультурно-оздоровчої розминки. Оленочка, вітаємо, вітаємо. Кращого вам настрою гарного і подальших успіхів. Татарову Анечку ми нагороджуємо, переможця онлайн-конкурсу з кращої творчої фізкультурно-оздоровчої розминки та танцю. Постановочний танець, ми вибрали і відправили його на Одесу, в обласний центр «Спорт для всіх». Він буде участвувати в обласному конкурсі і, дай Бог, с нашей удачей, может быть, мы где-то будем выше. Но сам факт. Главное не победа, а наш девиз – главное участие. И мы рады, что ты, Анечка, у нас лучшая. Спасибо. Все, еще раз аплодисменты. Спасибо, друзья. Кращим клубом не для нас, клуб «Престиж» – высший класс!
Діти та дорослі, які брали участь у челенджах, дуже вдячні Центру «Спорт для всіх» за такі заходи. Кажуть, що карантин вдома не пройшов марно. Я мама троих мальчишек-спортсменов, и во время карантина нам пришлось заниматься удаленно тренировками дома. И тут маме пришлось контролировать, и я вот так начала понемногу заниматься с мальчишками. А благодаря «Спорту для всех», который объявлял регулярно интересные челленджи, давал возможность проявить себя, как-то так получилось, что спортивный интерес и меня поборол, и решила я тоже выложить свое видео в «Спорт для всех». И вот так получилось, что даже что-то где-то победили. Для меня спорт – это мой смысл жизни. Заниматься спортом – это не только укрепляет здоровье, но и делает тело красивее. Так как мы были на карантине, не было тренировок, я участвовала от «Спорт для всех» в таких челленджах. Челлендж за победу, утренняя зарядка и челлендж активно-спортивно-драйвово. Дети должны заниматься спортом так, как они, так как это реально драйвово. Я мама трех девчонок. Кати, Ира, Алены, которые занимаются в клубе «Престиж». Во время карантина очень трудно детям пришлось в закрытом помещении сидеть. И приняли с радостью участие в челлендже «Спорт для всех». Им очень нравится, они очень любят скакать, прыгать. Это любят все дети. Это очень круто, когда... Дети мотивируют маму заниматься спортом. Нам стильным и смелым, и ловким. Со спортом всегда по пути. Ребят не страшат тренировки. Пусть сердце стучится в груди. Нам смелым и сильным и ловким быть надо всегда впереди.